Буває, туман сідає, прохладно буває, утром по утрах. А тоді сонечко з'являється і тепло. На околиці Сумського району є заболочена низина. Тут тече мала річка Гнилушка, яка живить водою навколишні луки. В цій болотистій місцевості розташоване малолюдне село Гнилиця. Походить його назва від гнилого місця, від болот, які ось знаходяться за моєю спиною. Такі болота пішли по всій Гнилиці. Сюди зсилали всіх сильних, які були неугодні тогочасній владі. І вони тут проживали в цьому гнилому місці, скажімо так, і отсюди, звідси пішла і назва. У Гнилиці живе 26 людей. Між подвір'ями іноді по кількасот метрів. Це найменше село Старостинського округу, розповідає староста. Хоча його заселяли 4 рази, востаннє – у 20-х роках минулого століття. Тоді із сусідніх сіл переселили малоземельних громадян. Там людей, населення було дуже багато. Землі не вистачало. Ті діти в сім'ях, які нічого не отримували, вони переселялися на свободні міста в пошуку кращого. Валентина Боровик народилася і виросла у Гнилиці. Потім виїхала, але згадує, колись у селі мешкало близько 200 людей. Була робота, відзначали день урожаю. Тут гуркотіла техніка, тут на полях і коли жнива, і вдень, і вночі їздили і машини, і комбайни, і трактори, і діти школярі у літній час підробляли, влаштовувалися на погрузках зерна чи на сілосі, в садах збирали урожай. Свиноферма була, птахоферма була, корівник був, конюшня була. Телята на відгодівлю і корови на відгодівлю. В клубі приїжджали, привозили кіно, були концерти з приводу різних свят. Гнилиця почала занепадати у 80-х, розповідає староста. Першою закрилася початкова школа. Тепер, каже, тут мешкають в основному пенсіонери. Остання дівчинка у нас навчалася, але з повномасштабним вторгненням, це зараз їй 14, вони виїхали за кордон. Ми її довозили, машинкою возили в школу. Ця дівчинка проживає зараз в Сполучених Штатах, ну, дистанційно навчається ще в школі. Та, мабуть, 76-й рік, наймолодший тут. Оце я наймолодший. Тут ще є Сережка Світличний у нас. До нього сиджу в гості, посидимо, чайку поп'ємо. Можемо по ремарику. Стадіон був, магазин, все було тут, клуб був. А зараз нема нічого. Я працюю в сусідньому селі. А добираєтесь як? Як? Машиною. А ким працюєте? Трактористом. Транспортного сполучення у Гнилиці немає. Пересувне поштове відділення привозить пенсії, іноді навідується фельдшер. Агрофірма із сусіднього села випікає і привозить хліб. Білих? Білих, білих. Місцевий житель Сергій Боровик каже, що приїзд автолавки – можливість побачитися із сусідами. Зазвичай за господарчими клопотами спілкуються нечасто. Можна побалакати з людьми, можна із козочками, із баранчиками побалакати. Вони розуміють. Подружжя Боровик переїхало до Гнилиці із Сум близько 10 років тому. Оселилися в батьківській хаті дружини. Якщо я не збережу оцю... Оце подвір'я, оце родинне гніздо, то навіть приїхати на могилки до батьків і ніде буде зупинитися старшим братам і сестрам. То це, мабуть, основна причина, чого я тут залишилася. В роботі день минає і не доводиться ні відчувати самотність, ні скучати. Тут мені більше подобається свіжий воздух, господарство держимо понемножку, все по чуть-чуть. То кормимо, то косимо літом. Ремонтую телебачення, телевізори, магнітофони, займаюся радіоділом. Природа тут дуже мені подобається. Полуниць дуже багато, ягод всяких, грибів дуже багато. Ну, ми не успіваємо, за чого? Що тут багато приїжджають із міста машинами, і вони починають тут збирати до нас. Телевізор показує, да, наладили спутникову антенну. Ну, не всі канали. Якщо інтернет треба, то виходимо аж на бугор туди, тому що тут нема. Пан Сергій говорить, вибираються із села нечасто, іноді раз на 2 місяці. Ходять пішки у сусіднє село за 5 кілометрів. Тримають птицю, дрібну худобу, вирощують овочі та медоносні трави для бджіл. Пасіку завів. Мене батько пасікою заводили. Дідусь заводив його, брат його. Що в Тернах, ну і пішла як династія.
Воду беруть у свердловині у дворі. Колодязь, каже господар, непридатний для використання. Болото, бобри загачують, і вода поступає, розливається по лугу. Йде запах болота. Було, що приїжджали, розгачували, вони все одно через два дні опять загачують. Засилля бобрів тут спостерігається останнім часом, розповідає пані Валентина. Живуть вони на річці Гнилушка, і від них є і шкода, і користь, каже жінка. Вони гатять цю водойму, тоді ж вода заболочує місцевість. І весною, коли розтає сніг, або йдуть осінню проливні дощі, то є якась така тривога, чи не дойде вода сюди хоча б до колодязя. Чи не залє вона нам повністю сінокос. Бобри дуже багато дерев напиляли, берези усухші стоять, і там і вільхи є таке, захаращене все. То, ну, в якійсь мірі можна скористатись інколи взимку, коли все замерзне, на саночках притягти оттуда дрова собі, вільхи напилені бобрами. Окрім бобрів, у навколишніх лісах водяться інші звірі. Староста розповідає, що до вторгнення сюди приїздило багато людей на ліцензійне полювання, в тому числі з інших регіонів України. Територія вся оточена лісами. В лісах дуже багато дичини. Тут водяться олені, дика коза, косуля, дикий кабан, заєць, лисиця. Зараз у зв'язку з військовим станом полювання закрите. Місцеві жителі прислухаються до інших звуків. Пан Сергій розповідає, що увесь час увімкнене радіо. Коли чують сигнал тривоги, виходять на вулицю. Бачимо, чуємо, як свистить оттуда, з тих сторон, з тої сторони. Погреб не ховаємося, тому що прикриє, тоді не вилізеш, а погреб старий. Ну, це так ненадіжний, считай, погреб уже. Пані Валентина каже, боляче дивитися, як село поступово зникає. Колись село розвинуте й чимале, на повні груди дихало й жило. Від ранку до роботи всі ставали, робочих місць достатньо тут було. Але якою зараз є Гнилиця? Де кузня, ферми, школа, магазин? Можливо, у віснах лиш сниться нащадкам деяких гниличанських родин. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.